Що вам плечо, куп, печене, копчене. Давайте. And now my time is here. Я обіцяю вам, що не буду їсти цибулю перед концертом. По чуть-чуть, так? Так, так. Бо її не можна багато пити. Ребаді, вже два тижні я сиджу над оркестровками до концерту у Палаці спорту. І мені потрібна зміна діяльності. З допомогою магічної піано лотереї я перетворюся на продавець на ринку. Ха-ха! По-моєму, так гораздо лучше. Хочу з вами познайомитись. Да. Тільки нож покладіть. Оксана. Дмитро. Я багато знаю. Дивіться. Це м'ясо. Це м'ясо, це м'ясо, це м'ясо, а це... Сало. А це сало. Я вас одягну. Повертаюся. Коли продавець буде, на рукавники одягайте. А, до речі, не хочете купити м'ясо в мене? Тільки поїв. Придбайте, воно свіженьке, свіженьке. Дивіться, я його відлякав. Балик, м'ясо, квитки на концерти, пісні, танці, гарний настрій, посмішки, розкішні очі Оксани Віталіївни. Підходьте. Знаєте що, Оксана Віталіївна, я піду, буду шукати людей, приводити до нас, да, бо якось бісисти йде. Пішли. Да, якби я міг врятувати світ. Ви мені просто так, на пробу? Мати! Підходьте, бо закінчиться. Мати! Якщо знімаєте, то купляйте. Огірки, 2 кіло лука, 34 гривні. Я обіцяю вам, що не буду їсти цибулю перед концертом. Беріть дружину, беріть дітей, приходьте. Піанобой йде в народ. А народ йде на піанобоя. 10 гривень, да? Ну да. Кукурузные палочки, 25 гривен. Это очень выгодная сделка, пойми. Піанобой з яйцями, підходьте! Приглашаю тебе на концерт піанобою в 2042 году. Ніхто взагалі нічого не питає. Таке враження, що українці не їдять м'ясо. Я не розумію. Що взагалі коїться? Вам плечо, куп, печене, копчене. Давайте. And now my time is here. And so I face my final curtain. Доброго дня, не бажаєте м'яса? М'яса є, ну попробую. Ви вегетаріанка? Це ви з тих людей, які псують мені продаж, да? Ви знаєте, що український шоу-бізнес – це справжнє м'ясо? М'ясо. Дивіться, ви можете їсти багато м'яса, а потім прийти до мене на концерт 8 березня у Палаці спорту і скинути м'ясо. Оце йде? Його щойно підвезли. Буквально вчора він ще бігав. Ви хочете спробувати, да? Звісно. Спробуємо. Дуже, дуже смачний балик. Ну, в нас просто правила ринку – пробує тільки піаніст. 278 гривень на честь 8 березня. Це шматочок ковбаски. Так. Це телятинка копчена. У нас сьогодні нова упаковочна бумага, з якою м'ясо зберігається вічно. От. П'янобой йде в народ. Народ йде на п'янобой. Так. Діма, йди сюди ще до нас. А що у вас там? Іди сюди. Я підійду, але в нас... Ви боїтесь? Я боюсь? Чого я боюсь? Я попав. Часник от злозий. Часник от злоту у нас. Давай, з вами спорить безполезно. Нікото, ти наш улюбленець. Ось ще Воля йде. Дивіться, що буде. Ви кажете, убігайте туди. Я теж думаю, що треба убігати. Нікото. Вона каже, Діма, убігає туди. Ти знаєш, що сало – це здоров'я, це сила. Правильно? Ви що, не любите часник? У нас страшно добрий напіток є. Це напіток богов. Зранку їмо це сало з часнику. Ти ж тут. Стояща домашня дуже добра. Я чесно кажу тобі. Діма. Я стаю піанобогом прямо просто на очах. Це ти в рай попав, Діма, в рай попав. А ви богині, я так розумію. Так, а ми богині. Ні, чекайте, якщо я буду пити, що буду сам, давайте ви теж пити. Так, ми будемо пити, звісно, стаканчики зараз. Що, ні, наливайте тоді, що можна. Ну, якщо ви вже тут мені влаштували вечірку. Я тепер розумію всю суть роботи продавцем на базарі. У нас страшно гарна робота. Підступні жінки. Подивіться, дама. Ми ж вас поважаємо, ми вас любимо. Вгадайте з трьох разів, де мій стаканчик з цих двох. Валя, а собі де? Давайте ще. Ігоре, ти вип'єш, я вип'ю. Давайте, Валя. Давайте жахнемо. Ми підемо гуляти по Києву. Ми підемо гуляти по Києву, а нас візьмете з собою. А ви ж працюєте. Ой, тамена. Валічка, нас беруть цю процесу. Все, що дивіться, буде не проти. Подивіться. По чуть-чуть, так? Так, хвата, бо її не можна багато пити. Дімочка, щоб у нас таке є, і до дна. Понятне діло. Щоб у нас всі дата, була думка одна. Була думка одна, так.
теж зараз нальєм. Оля. Оля. Меня заставили. Помогите, меня связали, меня держат заложники. Оля, иди сюда. Я побачила вас, вот она все. Поляна на крыльях. Ваше здоровье. Давай, спасибо. Что не за кермом? Підходи сюда, ты не за кермом. Кто сьогодні вже нікуди не їсть? Сала хватає, до самого ранку хвата цього сала. Тіпа, ніхто по дві не п'є. Геть, у пітній. Ну, по третій і все. І все. У пітній хаті то не п'ють по дві, а п'ють по три. Щоб клієнти каже, нас ходили. Та не випила, дивись. Алкоголічка. Валя. Тіпіческа. Валя, не сідай. Я оглох на ліве вухо. А це ось до чого? Це таке сад. Хай буде сюди, щоб ви приходили. Ваше здоров'я. Дякую, що ви прийшли, що у нас такі вигляди. Дуже гарно. Ми вас дуже поважаємо і любимо. Дуже приємно. Аналогічно. За вас, за всі. Ну, за українців. Діма, поцілувайся спочатку. Ladies and gentlemen, піанобой йде в народ. А народ йде на піанобой.